фронтовий драйв. Бойовий медик – це людина, яка працює з підрозділом, яка знаходиться в безпосередній близькості того самого бойового контакту. Я перестав рахувати, скільки є людей з дуже давно. Ще на Бахмуті. Коли в тебе за день, грубо кажучи, за два, 30 людей більше. Кого рахувати? Просто робиш свою роботу. Саме слово, питання врятував, воно таке дуже суб'єктивне відношення кожного цього. До бою готові. The decision to come here was really clear and cut. That's maybe not the case for everybody. Навчати іноземців можна, тому що вони замотивовані, зі своєю метою приходять і тому що вони натхнені дуже тим, як зараз Україна протистоїть у цій війні. So our job here is simple. Push the Russians all the way out of Ukraine. Get every Russian Federation soldier out of Ukraine or beneath the soil. The sniper training school here is quite comprehensive. This is really invaluable training for us. We decided to come in this course because we wanted to further our commitment to stay here in Ukraine and provide the best that really that we could do. And we're really committed here to be to the end. Іноземці, особливо ті, хто працювали у натівських арміях, вони мають таке розуміння, як стандарт. Стандарт підготовки, стандарт ведення війни, стандарт віддавання наказу, виконання бойової задачі і все інше. Алгоритм є певний і він відпрацьовується. Який би підрозділ ти не прийшов, ти знаєш цей алгоритм, ти по ньому працюєш. І досвід, який вони мають в інших компаніях, вони також з нами діляться. Where we will take the trade craft that we hone here directly to our units. Serving on the front and return to the front with new weapons, new gadgets, and bring this experience straight to the enemy. And we are blessed. Провісники перемоги. Форпост і межа наша на площині боротьби добра і зла, тобто якогось миру, порядку. Гармонії, цивілізації з одного боку, а з іншого боку, це Росія, ми не можемо сказати, що геть дике поле. Це теж цивілізована країна, яка має технології, там, і освіту, науку, медицину. Але, тим не менше, їхніми серцями, на жаль, опанувало зло, ненависть, ось таке все, агресія, гординя національна і прагнення не використовувати ці всі засоби, ресурси, які в них є на будівництво і на користь людства, а прагнення використовувати це на захоплення, знищення і руйнування заради своєї національної гордині, щоб стати номером один у світі, щоб панувати у світі. Тобто це зло. І ми форпост саме на боротьбі зі злом, а не боротьбі цивілізації дикого поля. І тому моя робота так само важлива, як і робота кожного іншого в цьому механізмі, так само, як і ваша робота журналістів, які поширюють правильну, правдиву інформацію і здійснюють психологічний вплив на наших військовослужбовців і доносять правильну інформацію до населення України. Культурний фронт. Розкажу про любов, душа страждає.